Вітаю, ви дивитесь новини «Файного ранку». У студії працює Марія Котенко. Сьогодні о 10-й годині розпочнеться акція протесту щодо аварійної дороги Тернопіль-Скала-Дгусятин та діяльності кар'єрів, які знаходяться поряд. Про це новинам повідомив організатор Петро Васько. За його словами, 18 жовтня поблизу міста Скалад загинула 15-річна дівчина через зруйновану дорогу. Найбільшу шкоду даній ділянці дороги завдали вантажні автомобілі, які вивозять продукцію з двох кар'єрів, розповів Петро Васько. Учора поховали 15-річну Наталю Цар у селі Криве, що в Скалецькій громаді. Розповіла новинам староста цього села Оксана Валійоза. Її словами, попрощатися із загиблою прийшли близько 500 осіб. Дівчину поховали на місцевому кладовищі. Родичі дівчини відмовились від коментарів. 18 жовтня 15-річна Наталя випала з рейсового автобуса. Це трапилось близько 15-ї години. Дівчина їхала з Тернополя додому на автобусі Кам'янець-Подільський-Тернопіль. За словами Оксани Валійо, цим рейсом їхали у село Криве двоє односельчан. Вчилася в нашій школі в селі Криве, закінчила в цьому році 9 клас. Вона їхала з навчання, навчалася в Тернополі. Стояла ззаді автобуса на сходах і випала. Їхали люди з села, їхали. 192-м номером рейсу разом з дівчиною їхала Марія. Жінка відмовилась називати прізвище. За її словами, маршрутка була переповнена. Я сідала на автобусі, мала квиток, автобус був заповнений і були стоячі місця. Автобус їхав, їхав швидко, попав, не знаю, чи в ямку попав, чи з'їхав трошки з обочини, автобусом завиляло, і відкрилися двері, дівчинка вилетіла. Вибігла дівчинка, напевно, медиком, чи вчилася, чи є медиком, і шофер зразу побіг, і люди вийшли помалу. Я їжджу ним рідко, не знаю, як він там переповнений, але це п'ятниця, студентів багато. Тобто вільних місць не було? Не було. Роман Малюк повертався додому із Тернополя, показує білет, який купив на автостанції. Автобус був на 14.20, Кам'янець-Подільський. Їхав, в мене було 13 місце. Сталося то між Колодіївком і Скалатом. Попали на яму, і тут я чую, що кричать шофер зупиніться, бо вилетіла дівчина. Але от бачу в інтернеті, що пишуть, що немає, були вільні місця і пропонували сісти. Не знаю, які люди то пишуть, може вони не їздять нашими автобусами на Кам'янець-Подільський, щоб було вільне місце. В п'ятницю, коли їдуть всі студенти, як на мене, то з теорії фантастики. Не було. Люди стояли від самого кінця до шофера. Скора приїхала, скоро. Люди панікували, дзвонили на скору. Надавали зразу медичну допомогу. Зупинився якийсь, ніби був лікар, що зразу слухав її, чи вона дихає, пульс. Шофер, шофер теж там був на місці. Знаю, допомагали як тут. Знаю, вона молодша дівчина, знаю з вигляду так от, але особисто так не контактували, але знаю. Гарна дівчина, вчилася в кооперативному в Тернополі, ніби на туризмі. На місце події медики Скалацької підстанції швидкої допомоги прибули за 10 хвилин, розповів завідувач цієї підстанції Петро Швець. За його словами, лікарі констатували смерть до приїзду швидкої через травму шийного відділу хребта. Речник Нацполіції області Сергій Крета розповів новинам, на місце події виїжджала слідчо-оперативна група. Між селом Колодіївка та Скалатом колесо автобуса потрапило в яму, неповнолітня зачепила ручку від дверей і вони відкрилися. Дитина випала на асфальт та вдарилась головою. Водій надавав медичну допомогу. Поки їхала швидка, поліція порушила кримінальну справу за статтею 286 частиною 2 Кримінального кодексу України. Це порушення особою правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту, якщо вони спричинили смерть або заподіяли тяжке тілесне ушкодження. Стаття передбачає позбавлення волі від 5 до 10 років. У Тернополі у сквері волонтерів відкрили фотовиставку «Життєпис Віктора Гурняка у світлинах». Зробили це до 5-ї річниці з дня загибелі Віктора Гурняка, повідомив друг Віктора Назар Зелінка. Також на заході відбувся перегляд короткометражного документального фільму про життя
Віктора. Віктор Гурняк був журналістом, фотокореспондентом, членом Пласту, брав участь у Революції Гідності. Влітку 2014 року добровільно вступив до 24-го батальйону територіальної оборони «Айдар». 19 жовтня 2014 року загинув під час мінометного обстрілу при спробі вивезти на машині поранених товаришів біля поля бою. Це сталося поблизу села Сміле Луганської області. Такими були новини цього випуску. Наступний дивіться уже о 8-й годині.